Фактично кожного дня можемо зустрічати інформацію про те, що вороги намагаються атакувати з неба дронами, атакують, звісно, цивільні об'єкти та й самих цивільних, в тому числі. Ну і є загиблі, на жаль, не вдається всім врятуватися. Я доєдную ще одного гостя до нашого теру. З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Добрий вам вечір, дякую, що ви доєднуєтесь, пане Олександр. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Пане Олександре, розкажіть про тенденції з обстрілами. Яка ситуація? Вчора ви повідомляли, що через удари РФ загинули дві жінки. Ну і, на жаль, це вже якась така стала історія. Так, на жаль, дві жінки загинули саме внаслідок влучання FPV-дрону біля села Гаврилівка. Ще чоловік і жінка там були в автівці, вони отримали поранення. Ну і дві жінки ввечері після обстрілу артилерійського також, на жаль, загинули. 75- та 70-річна жінка знаходилась в будинку, внаслідок обстрілу загинула. Вчора у нас четверо було поранених, і четверо загиблих і шість постраждало. Загальна цифра 10. Саме от у нас в більшості це було внаслідок дронів. Сьогодні, донедавна було, за сьогодні тільки 5 постраждалих, і всі 5 були внаслідок скидів вибухівки з дрону. Троє в Береславському районі, в самому Береславі. Один 18-річний хлопець в Антонівці знову скид був. І ще одна жінка в Дніпровському районі, вже наближеному до центру. Також отримали поранення внаслідок скиду вибухівки на автівку. І ось нещодавно прийшло повідомлення, 56-річний чоловік постраждав внаслідок обстрілу артилерійського, Камишан, отримав дуже важкі поранення, Околкові. Його зараз доправлять до лікарні, лікарі будуть надавати всю необхідну допомогу, але стан важкий. Що казати про дронові атаки, то дійсно вони дуже сильно посилились, і тенденція посилення з кожним місяцем збільшується. Якщо казати за серпень, це було 2500 ударів з безпілотників, тобто більшості скидів. Потім в вересні вже це 890. Збільшується така кількість. І вже, от, якщо казати з 1 по 14 листопада, тому в нас вже 1396, майже 1400 атак. Треба ж розуміти, що це ж не тільки дрони летять, що Росія б'є не тільки дронами. Так. Так, так, саме так. Тобто половина десь атак все дрони. І внаслідок саме дронових атак загинуло 8 людей, 53 людини травмовано, і також 2 дитини, разом 55, тобто травмовано, і 8 загинуло. Загальна кількість 63, які постраждали, з них 8 загинуло. Хотіла запитати, чи обирає ще ворог якісь важливі для себе цілі, але судячи з кадрів, які ми бачимо, це, зокрема, кадри Херсонської ОВА, ми бачимо, що вцілілого мало. Так, вони атакують, звичайно, на жаль, не тільки там автівки, в тому більшості саме страшне, що це людей, але також атакують і там трансформаторні підстанції, лінії електропередач, мобільні вежі для того, щоб погіршити проживання, щоб люди не могли знаходитися в цих районах.